Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу патрульної поліції, їхню діяльність у військовий час і боротьбу із п'яними водіями. Мені про це у студії розповість начальник управління патрульної поліції у Волинській області Дмитро Мокич. Вітаю вас у студії. Бажаю здоров'я. Розпочну, напевно, із довіри до поліції, патрульної, зокрема, тому що, як от ми з вами почали вже говорити до початку запису, це те, що із початком повномасштабного вторгнення після 24 лютого все-таки ви стверджуєте, що довіра зросла. Але ви у органах із 2015 року, якщо я не помиляюся, безпосередньо із самого початку реформи патрульної поліції, як оцінюєте в цьому проміжку часу? Чи дійсно поліції стали довіряти більше? Дякую за запитання. Що можу сказати, що реформа Національної поліції України продовжується, так, і наше молоде суспільство, молода держава все ж таки заслуговує на ту поліцію, на яке заслуговує суспільство. Ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося і всіляко допомагаємо населенню. Так. І я вважаю, що якщо люди звертаються до поліції, до поліцейських наших патрульних, то значить вони довіряють. Про довіру може говорити той факт, будь-яка допомога, яку надає патрульний поліцейський, це вже заслуговує на повагу, і люди довіряють для нас. Але все ж є частина людей, які досі вважають поліцію каральним органом швидше, аніж той, який забезпечує правову безпеку держави. Знаєте, добре для всіх не буде, що однозначно є тут два таких пункти. Патрульні поліцейські – це, в першу чергу, помічники, так, надають поліцейські послуги для громадян і також слідкують за безпекою дорожнього руху, а також охороняють громадський порядок. Тут однозначно, що будуть незадоволені громадяни, тому що є порушники, які систематично порушують правила дорожнього руху, так, і їх притягують до відповідальності, складають на них адміністративні матеріали, чи постанови, чи складають протоколи, які далі судді приймають рішення про можливе обмеження, якщо людина керувала транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Це вже рішення приймається в суді, які санкції накладати на даного порушника. І, звісно ж, людина не буде тут задоволена в тому, коли в неї відберуть водійське посвідчення або ж накладуть на неї штраф певний. То тут два пункти таких, які впливає і випливає з цих двох пунктів, що всім добре не будеш, і для когось ти будеш каральним органом. Ви сказали, що реформа триває. Які зміни можуть очікувати громадян найближчим часом? Зміни постійно відбуваються. Можливо, для населення цього не видно, але та ж якість надання наших послуг поліцейських, вона щоразу покращується. І про це говорить та ж сама довіра і звернення громадян, виклики на лінію 102. Люди довіряють і люди хочуть допомагати. Ми, в свою чергу, забезпечуємо порядок і всіляко допомагаємо для громадян. Вся будь-яка необхідна допомога, яку просять громадяни, ми її надаємо. Угу. Попри те, що ви були заступником начальника патрульної поліції на Волині, безпосередньо посада самого начальника для вас є новою. Ви, якщо не помиляюся, 7 місяців очолюєте обласне управління. Так. І, власне, коли Андрій Крутень, попередній керівник патрульної поліції Волині, передавав вам, так би мовити, посаду, то говорив, що потрібно буде покращувати надання поліцейських послуг для громадян, що ви от щойно теж згадували. Що вдалося зробити за цей час, за ці 7 місяців, власне, в покращенні послуг? Що можу сказати? Кардинальних змін таких немає, однак кількість виявлених порушень в першу чергу збільшилась суттєво. Наприклад, якщо ми порівнювати з 2021 роком, притягнули порушників до відповідальності в кількості там 31 тисячу, так, то на даний момент за 8 місяців роботи нашої з початку січня, так, 2023 року, притягнуто на 16 тисяч більше. Це не один фактор такий, що стосується надання послуг, ми збільшили кількість і виявлення, і притягнення до відповідальності осіб, що причетні до домашнього насильства. Також це дуже складна річ, і ми всіляко хочемо зменшити тут рівень домашнього насильства, рівень насильства в сім'ї.
Для того, щоб його виявляти, потрібно про нього повідомляти. Хто має право це зробити? Чи можуть це зробити сусіди? Чи це безпосередньо людина, яка від цього страждає, повинна передзвонити на лінію 102 і лише тоді будуть якісь дії? Поліцейські на місце приїжджають на місце по виклику. Це заяву може будь-хто зробити, так? На лінію 102 заявили, приїжджає екіпаж патрульної поліції, з'ясовує всі обставини, відбирає пояснення, спілкується з громадянами, виявляє, хто є порушником, хто є... саме от визначається кривдником, так, в даній ситуації, і вживаються певні заходи по обмеженню даного кривдника або ж винесення протоколу на порушника. Збільшення кількості правопорушень, це пов'язано з тим, що їх більше виявляють, фіксують, чи просто їх зросло в суспільстві? Тут випливає два аспекти, дві сторони, так? І збільшилась кількість порушень, і збільшилась кількість виявлень. Якщо порівнювати, наприклад, той самий там 2016-2017 рік, кількість транспортних засобів в місті була набагато меншою, ніж зараз, то зараз ми з певністю можемо констатувати, що, можливо, в два рази, а то і в три виросла кількість автопотоку, так, на вулицях нашого міста, а також області. І разом з тим збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо ми у 2021 році фіксували зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, то, на жаль, у 2023 на дорогах нашої області загинула 71 людина. Тут можна навіть по статистиці констатувати про те, що взагалі в межах області трапилось 1867 дорожньо-транспортних пригод за 8 місяців, так, цього року. І з них 523 із постраждалими, де 71 людина загинула, і 618 травмовано осіб. 71 людина – це досить великий показник, і це такий дзвіночок негативний по дорожньо-транспортних пригодах. Які причини цього? Це перевищення швидкості, якась неуважність водіїв чи, зрештою, п'янство, яке теж, на жаль, останнім часом зросло? Керування транспортними засобами алкогольному сп'яні – це є однією з основних причин, але найпершою причиною є це наїзд на пішохода. Пішоходи переходять дорогу в нестановлених місцях, і також часом водії можуть не побачити в нічну часу, в нічну пору, так? Вечоріє, ми бачимо, 18 година, всі їдуть додому там, з роботи, там, і всі поспішають кудись, але на дорозі мають бути всі уважними, як водій, як пішохід, і не порушувати правила дорожнього руху. В середньому в нас теж за 2023 рік, в порівнянні з 2021 роком, кількість притягнутих до відповідальності пішоходів виросла десь на місяць в середньому до 100 чоловік. Якщо не помиляюсь, на початку року було проведено акцію і збільшились вимоги до пішоходів щодо їх видимості на дорозі. І, зокрема, патрульні рекомендували і навіть частково роздавали деяким громадянам флікери для того, щоб світловідбиваючі елементи були певні на одязі. Чи є далі дія цього правила? І чи допоможе це, можливо, зменшити таку? Звичайно, в будь-якій культурній і демократичній країні на це звертають велику увагу. Будучи навіть ті самі Польщі, діти ходять світловідбиваючими жилетами, так і в нас теж це є обов'язковим. І в першу чергу я скажу, що це, напевно, вимога не тільки, ну, така звичайна просто вимога, а це безпека особистого життя кожного, хто носить флікер. Тому що на дорозі потрібно бути помітним, і це зменшує небезпеку, рівень небезпеки тої, якої може бути, який може бути на дорозі. Тому що водій їде, він бачить завчасно про те, що, ну, ми можемо поставити, наприклад, людину в темному одязі, так, і людину із світловідбиваючим елементом, якимсь флікером, так, який відбиваючий світлоелемент. І людину буде помітно, дитину зараз актуально досить, тому що 1 вересня почався навчальний рік, так, і дітки будуть до школи йти, і це досить важливо, тому що зачасту дуже багато теж діти стають учасниками дорожньо-транспортних пригод. Не так давно були внесені зміни до українського законодавства в тому плані, що пішохід теж може мати відповідальність за ДТП, навіть якщо він при цьому постраждав, якщо він є винуватцем. Чи є вже такі випадки, які фіксували патрульні поліції, поліцейські на Волині, і, відповідно, винуватість пішохода була доведена?
Звичайно, якщо пішохід переходить в невстановленому місці, він обов'язково буде притягнутий до відповідальності, і вони притягуються до відповідальності. І я вже вам про це говорив, про те, що пішоходи є тими ж самими учасниками дорожнього руху, і вони мають знати, змушені знати правила дорожнього руху. Бо можна сказати, що дорога – це війна за своє життя. Тому що я вже говорив, повертаюся до того, що кількість транспортних засобів зросло, водії по-різному мають різний досвід керування транспортними засобами і можуть бути десь неуважними. Важними. Спека теж впливає, погодні умови впливає на кермувальників, так, і на пішоходів теж. Пішохід має це бути уважним, водій має це бути уважним, має це бути взаємна повага на дорозі. Повернуся безпосередньо до водіїв і тих, які, на жаль, дозволяють собі кермувати автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Ви вже сказали, що ця статистика зросла. Наскільки? Якщо порівнювати з тим самим же ж 2021 роком, чому беру 2021, бо 2022 – це початок повномасштабної війни, так? І люди, ну, тобто статистику некоректно було би порівнювати з 2022 роком. Безпекові заходи, все, кількість транспортних засобів у 2022-му чуть-чуть зменшилась, багато повиїжджало за кордон людей, люди хвилювалися, переживали за своє життя, звісно. І якщо порівнювати з 2021 роком, ми можемо констатувати про те, що в 2023 році кількість виявлених водіїв, які керували транспортними засобами в алкогольному сп'янінні, зараз на даний момент притягнуто за 8 місяців 2023 року 565 порушників. Це ті особи, які керували транспортними засобами в алкогольному сп'янінні. Ну і це ті, кого вдалося спіймати. Так, ті, кого вдалося спіймати згідно чинного законодавства. Тобто є правила дорожнього руху, є Кодекс України про адміністративні правопорушення, є Закон України про Нацполіцію. Так, і в Законі України про Нацполіцію прописано підстави зупинки транспортних засобів. Якщо водій своїми діями там не порушує правила дорожнього руху, водія-порушника, саме п'яного водія, так, дуже важко виявити. І, на жаль, ми маємо прикрі інциденти теж, які, де водії в стані алкогольного сп'яніння вчиняють дорожньо-транспортні пригоди і руйнують чиїсь життя, руйнують чиїсь долі. І спостерігаємо те, що вони несуть відповідальність за це. Що ще потрібно зробити для того, аби п'яних на дорозі було менше? Для того, щоб це кожен водій має це бути правосвідомим в першу чергу, і щоб кожен порушник розумів, напевно, які наслідки можуть бути, коли він вчинить дорожньо-транспортну пригоду, і він буде учасником тої дорожньо-транспортної пригоди. Це може постраждати не тільки та людина, дитина, там, да, яка буде травмована, а порушник може сам зруйнувати собі життя і життя своєї сім'ї, своєї родини. Він буде багато в чому обмежений. Не можу у вас і не запитати щодо події, яка останнім часом бурлить в інформаційному просторі, яка трапилася у Дніпрі. За попередніми даними, водій, якого застрелив поліцейський, теж був у стані алкогольного сп'яніння і відмовився діяти на вимогу поліцейського, надати документи. Потім, наскільки зрозуміло із матеріалів, вони почали їхати вже на автомобілі, після чого, власне, і трапилася перестрілка внаслідок нападу на поліцейську. Чи можете ви прокоментувати цю ситуацію? Тому що нашу розмову ми почали із довіри до поліції і, напевно, мало би йтися і про взаємоповагу. Так, дякую за запитання. Складне досить питання. Я б не хотів би давати якийсь неправильний коментар. Хотілося б від себе сказати, що на даний момент ведеться слідство, так, обрали міру запобіжного заходу для поліцейського. Про правові наслідки і ведеться слідство, і слідством буде встановлено, хто був винен, хто був не винен. Я певний час патрулював із поліцейськими безпосередньо у Луцьку, в області, в межах одного проєкту, який був на 12-му каналі, і був свідком чимало ситуацій з агресією від водіїв. Чи це далі зберігається? Чи все ж таки громадяни стали більш ввічливими до правоохоронних органів? Я скажу, що ситуація в 2022 році з початком війни докорінно змінилася, так?
На той момент люди стали більш поряднішими, більш стали поважніше ставитись до поліцейських, навіть до тих самих прикордонників, інших державних службовців. Так? Але чомусь, на жаль, у 2023-му ця ситуація докорінно теж знову ж таки змінилася в іншу сторону. І люди почали більш агресивно поводитись до поліцейських. І це ми стикаємося, поліція стикається з негативом постійно. Протягом патрулювання, протягом тих 12 годин, які патрулює поліцейський, так, прикрі ситуації трапляються постійно. І це вже залежить від самого поліцейського, як він може змиритися з цією ситуацією, маю на увазі, психологічно, в тому плані, десь трішки з людиною поспілкувавшись, так, знизити рівень тої агресії, так, це треба бути професіоналом для того, щоб десь нівелювати, там, підкоригувати це спілкування, для того, щоб не збільшити ще більшу агресію у порушника. Якщо, звісно ж, порушник порушує норми законодавства, порушує Кодекс України про адміністративні правопорушення і з неповагою ставиться до поліцейського, він буде притягнутий до відповідальності. Як зобов'язаний діяти, наприклад, водій, якого зупинила поліція, ну і далі якийсь є певний, напевно, алгоритм дій? Так, поліцейський має в першу чергу представитись для водія, сказати причину, повідомити йому причину зупинки транспортного засобу, так? І далі вже в ході спілкування те, що буде вимагати в нього поліцейський, він має право, він має надати для поліцейського, будь це посвідчення водія, будь це або вийти з автомобіля для проведення якісної поверхневої перевірки поліцейським транспортного засобу, водій має відкрити автомобіль, відкрити, показати все, що буде вимагати патрульний поліцейський. Угу. Оскільки ви працюєте над покращенням послуги патрульної поліції для громадян, то можу запитати, чи адекватна реакція водія і адекватні його дії на прохання поліцейського можуть допомогти у тому, аби все ж таки штраф, так би мовити, відклали? Ну, штраф не може бути відкладений, так? Людина може тільки клопотати про перенесення розгляду справи. Якщо ж водій вчинив адміністративне правопорушення, він обов'язково буде притягнутий до відповідальності. У нас є закон, у нас є норми законодавчі, на яких діє патрульний поліцейський, Кодекс України про адміністративні правопорушення, в даному випадку правила дорожнього руху. І, звичайно, ввічливе спілкування із поліцейським, повага до поліцейського, вона робить свою роботу. Тобто можна все ж таки залишитися без штрафу? Ні, уникнути відповідальності не можна. Добре, я вас почув. Продовжу далі безпосередньо про зміни, ті, які і ви впроваджуєте, зокрема, тому що ви очолили патрульну поліцію Волині вже фактично через рік після початку повномасштабного вторгнення, але водночас в одному зі своїх інтерв'ю, вже будучи начальником поліції, ви сказали, одне з головних завдань зараз – це підготовка особового складу до можливих бойових дій, нові вміння і навички. Чи вдалося якось підготувати особовий склад і як це відбувалося? Ми постійно займаємося цим, постійно вдосконалюємося, керівництво наше теж нам допомагає і надихає нас на те, щоб ми розвивалися, більш були вмотивованими і були готовими до відсічі російської агресії. Частина поліцейських управління патрульної поліції Волинської області перебуває зараз на сході нашої країни, де виконує поставлені завдання по відсічі агресії ворога. Так? І вони виконують бойові завдання, які їм поставлені, і справляються з цим успішно. І ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, і ті патрульні, які знаходяться на Волині, в нас так, на Луцьку, в Ковелі, вони постійно вдосконалюються і готуються до того, якщо, не дай Боже, щось станеться в нас на теренах Волині, дати гідну відсіч ворогу. Ще одну цитату, дозвольте вашу надати для глядачів. Цитую. «Часто їм доводиться тривалий час не спати, відчувати виснаження. Тому я буду докладати максимум зусиль, щоб забезпечити комфортні умови для роботи, побуту патрульних в управлінні. Хочу створити для колег такі умови служби, які хотів би, аби створили для мене». Ще раніше йшлося про те, що 12 годин патрулювання, про що ви вже згадували під час нашої розмови, це є досить таки довго і потрібно вводити там умовно 3 зміни і відповідно скоротити цей час в активній роботі.
Чи рухається далі це питання, чи поки залишається так, як є? На даний момент, навіть по досвіду тому, який ми є, ми бачимо, що найбільш оптимальніший час для роботи патрульного поліцейського саме лишається 12-годинний робочий день, так? Для того, щоб нам запустити цей процес, що ви говорили про три зміни, нам потрібно набрати в два рази більше поліцейських, для того, щоб і це знову ж таки тягне транспортні засоби з собою. Кількість транспортних засобів ми маємо збільшити. На даний момент це досить складно, і можливо, ми повернемося після цього, після завершення війни, де ми обов'язково переможемо, так і будемо шукати шляхи виходу для того, щоб полегшити роботу патрульних, адже вона є складною. І про те, що я говорив, що хотів би полегшити, я не дозволю патрульним поліцейським спати, так як би цього хотілося би там, і тому що кожен патрульний поліцейський стикався з тим, з таким, що називається, хронічна втома, хронічне недосипання. Патрульного поліцейського найбільша мрія – це виспатись і з енергією, з новими силами заступати на зміну і допомагати людям. Гаразд, тоді що ще потрібно покращити для патрульних, аби ось було комфортніше працювати? Ми над цим працюємо, транспортні засоби, звісно ж, оновлюємо автопарк наш, дякуючи керівництву патрульної поліції, також дякуючи місцевій владі, ми маємо змогу зараз їздити на нових транспортних засобах. Це важливо і для поліцейських, і для громадян, які від нас вимагають швидкого реагування на їхні заяви, на їхні клопотання, так і на їхні побажання. Над цим працюємо, взагалі над покращенням комфортних умов ми працюємо, і хотіли би десь на кінець року запросити вас, щоб ви побачили якісні зміни в управлінні патрульної поліції в Волині. Домовилися. Далі продовжу про порушення. На початку реформи в 2015 році ось ці нічні пригоди патрульних із порушниками ставали сюжетами для цілих телевізійних програм, проєктів. Чи нині завдяки комендантській годині все ж таки якісь нічні розбірки зменшилися, чи далі це залишається на тому ж рівні? Звісно ж, комендантська година ввела свої корективи, внесла, і ми бачимо, що кількість людей в комендантську годину категорично зменшилась. Людей взагалі в нічний час фактично немає на вулицях. Якщо трапляються поодинокі випадки, патрульні поліцейські перевіряють документи і перевіряють підстави перебування на вулиці. Чи прикрі випадки трапляються? Слава Богу, можна сказати, що їх зараз таки в нічний час немає. Якщо брати тих самих водіїв, яких виявляємо в нічний час при керуванні транспортним засобом в алкогольному сп'янінні, трапляються, і це не поодинокі випадки, адже я говорив вже статистику, і десь приблизно за добу ми в середньому виявляємо 4-6. Подекуди буває за вихідні і 10 осіб, які керують транспортним засобом, то якщо людина думає, що в нічний час десь проскочить, випивши, хильнувши зайвого, так, і сівши за кермо, то я засмучу таких громадян. Ви виявимо будь-якого порушника, який буде керувати транспортним засобом в алкогольному сп'янінні, і притягнемо до відповідальності. Це основне порушення вночі, правильно я розумію, чи є ще якісь? Звісно ж, навіть самі ті ж порушення комендантської години, адже є рішення Кабінету міністрів про те, що особи в комендантську годину особам заборонено перебувати на вулицях і в громадських місцях, так взагалі в місті. Повернуся до наших новин на 12-му каналі. Не так давно у нас виходив сюжет про те, що на одному з будівництв у Луцьку працівники слухали російську музику і туди викликали патрульних, які, власне, зафіксували даний факт. Чи є можливість покарати подібних осіб? Адже дуже часто така музика лунає із автомобілів, які рухаються містом, із будівельних майданчиків, і, зрештою, в інших публічних місцях. Питання складне, і що від себе хотілося б сказати, що, напевно, це більше питання моралі. Тому що ми вже знаємо, який рік іде війна, так, і ми, на жаль, не зробили таких суттєвих кроків для того, щоб обмежити
російський контент, так, вже зараз спостерігаємо, що відбуваються якісь зміни, відбуваються якісь, приймаються певні рішення, але не так швидко, як би хотілося. Що можна сказати на рахунок відповідальності щодо прослуховування російської музики і російських виконавців, так? Про те, що 1 серпня, якщо не помиляюсь, законопроект зайшов в Верховну Раду. Ініціаторами законопроекту було 10 депутатів Верховної Ради, де були чітко встановлені обмеження і санкції щодо прослуховування російського, так, російської культури, музики, там і будуть накладатися санкції. І де буде чітко прописано, якщо цей закон приймуть, там буде чітко вказано, що будуть здійснені зміни в Кодексі України про адміністративні правопорушення, і де буде прописано про санкції, буде прописано санкції і штрафи, які будуть, щодо яких до порушників будуть застосовуватися штрафи. Які саме там і це все? Ми очікуємо на це, адже ми не маємо права під час російської агресії, я вважаю, розвивати російське, слухати російське, так? І, тому що Росія агресор, це факт, і Росія наш найбільший ворог. Все, ще варто поліцію викликати на подібні випадки? Звісно ж, важливо поліцію викликати, тому що навіть спілкування, навіть профілактична бесіда, людина ж, можливо, і несвідомо слухає ту музику, так? Можливо, там була доріжка, просто аудіодоріжка йшла, і там десь з'явилася якийсь російський виконавець, так, як ми бачимо, буває на Ютубі, так, прослуховуючи, вискочила якась російська музика, громадянин її там, можливо, невчасно виключив, так, якби, в принципі, були пояснення цих будівельників, які там прослуховували музику. На жаль, да, зараз ми до відповідальності за прослуховування не можемо притягнути, але сподіваємося, що скоро такий час настане і ми позбудемося російського. Зрозуміло. І звертатися, я так розумію, як і раніше, у будь-якому випадку, коли потрібна допомога поліції, можна на лінію 102. Так. І якщо ми є свідками, наприклад, якщо людина п'яна, якщо ми бачимо десь домашнє насильство чи будь-яке інше порушення, яке ми сьогодні з вами обговорювали, так само можна сміливо дзвонити на лінію 102. Чи обов'язково це для цього потрібно представлятися, чи цей дзвінок може бути анонімним, адже ми розуміємо, що іноді лячно називати свої дані, які можуть бути викриті для якогось кривдника, наприклад. Звісно ж, я скажу, що не то, що можна, це потрібно звертатися обов'язково, якщо патрульний поліцейський в першу чергу друг, помічник, так? І це люди, які завжди підставлять плече і допоможуть громадянам. Проте, чи анонімно, чи не анонімно, якщо звернення є і там хоча б буде місце вчинення якогось правопорушення, так, та поліцейські обов'язково надають допомогу. Неважливо, чи людина назве своє ім'я, якщо вона соромиться або боїться якихось наслідків. Але для якіснішого обслуговування даного виклику і для якіснішого опрацювання даної події для поліцейського важлива кожна інформація. Будь-яка інформація буде важлива для вирішення даної ситуації. Я дякую вам, що ви відповіли на всі мої питання. Бажаю успіхів у вашій роботі і, звісно, більше поваги від громадян. Дякую щиро. Дякую і вам, глядачі. Якщо ж маєте додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе!